Такої кількості грибів, як цьогоріч, люди не пам'ятають уже давно. У мережі все частіше публікують фото із рекордними врожаями – по 14 ящиків грибів, а то й більше. Рекорди зафіксовані у Перечинському і Міжгірському районах. Ми ж вирішили перевірити на врожайність Свалявщину, адже дарів лісу, за словами грибників, зараз вдосталь усюди. А все через сприятливі погодні умови. Лагідне літо із сонцем і теплими дощами пішло на благо як грибам, так і грибникам. Заразившись постами у соцмережі Facebook про рекордні збори грибів, я теж вирішила піти на тихе полювання. Найбільший улов був у селі Поляна Свалявського району, де я знайшла приблизно 10 білих грибів і 3 ліскові. Ну і ще в селі Уклин знайшли кілька десятків червоноголових та ліскових. Варто зауважити, ми прийшли тільки околицями лісів через брак часу. Якби ж зайшли всередину, найімовірніше назбирали б в рази більше. Ще близько десятка білих ми назбирали у селі Верхні Грабівниці, що на Воловеччині. До речі, це село завжди було врожайною місцевістю. Для місцевих тут гриби – реальний шанс підзаробити, а не лише можливість запастися на зиму дарами лісу. Тут їх продають чи не біля кожного дому. У селі Верхня Грабівниця майже всі жителі ходять по гриби і заробляють на цьому. Кілограм білих продають за 100 гривень, червоноголових – за 50, банка сушених білих грибів – 250 гривень. Місцеві говорити на камеру не хочуть, але зізнаються, торгівля йде дуже слабо. Машини тут їздять вкрай рідко, бідкаються люди. Адже дорога страшенно розбита, тож реалізувати гриби не всім вдається. А от назбирати їх – не проблема. Ліс тут знають, як свої 5 пальців.